Шановна громадо, дорогі побратими, не випадково в той час, коли ворог наступає на нашу землю, коли ми відстоюємо кожен сантиметр нашої рідної батьківщини, ми святкуємо і вшановуємо пам'ять великого Кобзаря. Ми відмічаємо Шевченківські дні. Кобзар – це надзвичайно велика людина, яка своїм словом і пером в свій час піднімала дух українського народу в боротьбі за визволення наших земель від супостатів. Він завжди підтримував свободу і незалежність українських земель. В наш час, коли війна крокує по нашій землі, дуже важливо згуртуватися навколо символів нашої держави, навколо нашого народу. Пам'ятаємо, що Черкащина є колискою національно-визвольного руху, є серцем козацького роду. Пам'ятаємо, що саме Холодноярівська республіка була запорукою перемог проти супостатів, які нападали на нашу землю. Підкреслюю, Збройні сили України, територіальна оборона Черкащини, ми всі готові до відбиття агресії на нашу землю. Ми переможемо. Ми знаємо, що перемога буде завжди за нами. І як казав великий Кобзар, і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Черкащині! Слава Україні! Ура!